сучасне високотехнологічне обладнання, гідні умови для понад 200 робітників, а головне – виготовлення свого, українського якісного товару. Компанія Vultex S, більш відома як колишня суконна фабрика, активно розвивається та модернізується. Ни для кого не секрет, что наше предприятие ставит перед собой достаточно амбициозные цели. Это выражается в постоянной модернизации оборудования, но в последние годы это не только модернизация, но и внедрение новых технологий. Для модернізації виробництва використовують досвід італійських і німецьких колег. Устаткування також закуповують у Європі. Почти 90% всего нашего оборудования и всех цепочек – это они итальянского и немецкого производства. Как я и говорил ранее, модернизация на протяжении всех лет нашей работы производилась модернизация, и в данный момент мы являемся достаточно конкурентоспособными. Високого рівня конкурентоспроможності компанії вдалося досягти завдяки відповідальному підходу до всіх етапів виробництва. З особливою увагою тут вибирають і обслуговують техніку, наймають і навчають співробітників, вибирають сировину. Наше предприятие представлено на рынке двумя торговыми марками. Это «Лановита» и «Софалана». В «Лановита» входят полушерстяные и шерстяные пледы с разным процентом содержания шерсти. Особой нашей гордостью является то, что мы представляем, мы пользуемся не только новозеландской, австралийской шерстью, но и шерстью украинских производителей. Учитывая то, что мы являемся украинским производителем, для нас очень важна поддержка внутреннего потребителя. Касательно торговой марки «Софалана», это пледы премиум сегмента, там используется более дорогостоящая сырьевая база, в состав которой входит волокна кашемира, верблюжьей шерсти, тонкорунные новозеландские, австралийские и монгольская шерсть. Сбыт нашей продукции происходит включительно и во все украинские сети. Это торговые марки, такие как «Эпицентр», «СТГ», «Рона» и многие другие. Не менш вагома частина роботи компанії – виготовлення ковдр і шинелей для українських військових на замовлення держави. На данный момент мы являемся не только производителем гражданского ассортимента, но и являемся главным производителем Министерства обороны, так как мы для наших военных поставляем суконные ткани и одеяло. Учитывая качество, конкурентную цену, сроки поставки, последние несколько лет мы выигрываем все тендеры, и Министерство обороны оставляет как бы выбор в нашу сторону, и мы, в принципе, достаточно этим горды. Виробничі цехи компанії Vultex S розташовуються у Сумах та Нижній Сировиці. Одночасно працюють кілька цехів та десятки велетенських машин. Усе це забезпечує повний цикл виготовлення – від очищення шерсті до складання і зважування готового продукту. На нашому підприємстві внедрені дві технологічні цепочки – це апаратна і комбольна. Комбольна цепочка состоїть із кардочувствительного аппарата, который формирует сливер определенного развеса. Потом это доставляется в ковбольный цех. На гравичесальных машинах очищается от минеральных примесей, соединяется также с синтетическим волокном. Далее подается либо на комбольно-прядельную машину, либо на крутильную машину-фашинатор. Комбольно-прядельная машина позволяет нам делать высокие номера пряжи, а крутильно-прядельная машина, фашинатор немецкого производства, позволяет нам делать буклированные изделия. На комвольному відділі виробництва працює майже 30 робітників. За допомогою їхніх вправних рухів та роботи високотехнологічного обладнання, масивні і м'які волокна перетворюються на міцну пряжу. Пізніше з неї виготовляють найрізноманітніші тканини. По комвольній цепочці ми робимо пряжу чисто шерстяну для для одеял мы делаем, для военных нужд, мы делаем для приборных, сукно делаем по комвольной цепочке. Делаем, это машина-фашинатор, которая делает буклированную ткань, буклированную пряжу. Шерсть поступает на гребнечесальные машины, вы там уже видели их, а тоді она проходит через ровничные переходы и приходит на фашинатор на гаудине. І ще один ланцюжок виробництва – апаратний. Він представлений підготовчим цехом, апаратно-прядельним, ткацьким, цехами штопання та оздоблення.
аппаратно-прядильный, который входит в смесовой участок, где соединяются волокна шерсти, синтетики или в зависимости от того, что потребует заказчик. Чесального аппарата, который формирует волокно в ровницу, и прядильной машины, которая находится за моей спиной. После этого эту пряжу перематывают, перемотанную пряжу доставляют в ткацкий цех. Она снуется, привязывается на ткацкий станок. На ткацкий станок получается суровая ткань. Ее, если это ткань гражданского ассортимента, штопают, если это плед, крутят бахрому, также штопают и отправляют в цех отделочного производства, который находится в Сумах, который придается и окончательный товарный вид. Это либо крошение, либо валка, ворсовка, стрижка. Необходимы технические процессы, которые захотел заказчик. У першому апаратно-прядильному цеху поєднуються синтетичні і натуральні волокна. В нашому цеху виготовляється пряжа для тканини. Ізначально робиться змішувані реза, стоїть там в тому цеху змішувальний цех. Потім робиться змішка і ці чосальні апарати виробляють ровницю. А далі там на прядільних апаратах робиться пряжа. Вже готова пряжа переходить до ткацького цеху. Тут сотні ниток сплітаються в тканину з найрізноманітнішими узорами. У нас, ну, ось ви бачите зараз етап, сновальна машина, на яку заправляється певний асортимент, пледи, тканина, і виготовляється, робиться навой, який потім прив'язується на ткацький станок, згідно заправочних даних, і виготовляється або ж тканина, або пледи. Пледи бавовна, полушерстяні пледи, також виготовляємо дуже різноманітні пледи і також тканину виготовляємо. Наступний на черзі – цех штопання. Тут обробляють готові вироби. Станок, бахрама, крутілка. Получається, випускаємо бахраму, закручуємо, ниткою прошиваємо і подаємо на робочі столи дівчатам, щоб устраняли брак. Анатолій працює на виробництві 8 годин на день. Житель Нижньої Сироватки неабияк радий роботі у рідному селі. Раніше вимушений був їздити до Польщі. Умови добрі, атмосфера чудова, колектив добрий, начальство також добре. Останній етап виробництва компанії Vultex S проходить у Сумах, у оздоблювальному цеху. Повністю йде відділка повністю пледів, плюс одіял, плюс воєнної ткані та кордів. І ми закатуємо їх на готовий товар. Обладнання у нас є турбомати, які закупили в Італії, потім є версовки дві. Плюс ми останнє – це наші мойка і сушка. Маленька, непосредственно для пледів, для мелкого. Вона дає і вал одразу, і плюс промивка теж. Красивні варки, промивні машини, декатір. Ну і тот цех у нас ще є, там сушка стоїть, ткані і пледів, плюс апарати на крашення топса. Далі тканини, ковдри, пледи або інші вироби відправляють до замовників або ж у точки продажу. Наше підприємство розвивається швидко та за 2 роки своєї діяльності вже має певні контракти з такими великими гіпермаркетами, як Рона, як Епіцентр, як Нова лінія. І це тільки початок розвитку підприємства, говорять його засновники і керівники. Адже готові і надалі нарощувати потужності, збільшувати обсяги виробництва, виходити на ширші ринки збуту і створювати робочі місця для українців. Проте нині змушені витрачати час і кошти на суди і виборювати право підприємства працювати. Постійний тиск, який чинять податкові органи та правоохоронні, змушують відстоювати свої інтереси в судах, в тому числі і в Печерському районному суді міста Києва. Останні певні події, які відбувалися ще у 2019 році, досить суттєво погіршили нашу ділову репутацію. Таким чином, деякі виробники і деякі реалізатори нашої продукції відмовляються працювати з нами. Я, як адвокат, вже понад 2 роки відстоюю інтереси вказаного підприємства і можу сказати, що це досить успішно відбувається, тому що майже всі судові спори, які у нас мали місце за цей час,
були виграні та наша ділова репутація була поновлена. Проте ми змушені звернутися до правоохоронних органів та до державних органів та показати людям, що наше підприємство дійсно працює, здійснює господарську діяльність та створює нові робочі місця. На жаль, внаслідок тиску державних та правоохоронних органів ми змушені не інвестувати у розвиток нашого підприємства додаткові грошові кошти, створюючи нові місця, а відстоювати свої порушені права в судових інстанціях нашої держави. Тож колектив сучасного вітчизняного виробника просить у органів влади і правоохоронців навіть не допомогти, а бодай не заважати розвивати наше українське промислове підприємство.